З країн, які близько знаходяться до України, ми зможемо сюди залучити десь 25-30 тисяч спеціалістів кожен рік. Фундаментальну науку можна вивчити там за 2 роки. Кажуть, вмієш іди роби, не вмієш іди вчи. Мої вітання усім, хто разом із нами на Політек Онлайн. Дякую, що ви нам довіряєте. І сьогодні мій гість, засновник компанії PowerCode та лауреат загальнонаціональної програми «Людина року 2019» у номінації «Менеджер року» Владислав Савченко. Пане Владиславе, вітаю вас. Добрий день. Розкажіть, чим ви займаєтесь, чим займається ваша компанія? Я в компанії займаюся операційною діяльністю. Я, так би мовити, найголовніший операційний менеджер, який слідкує за всіми процесами компанії та займаюся піар-акціями компанії, які мають робити відомою компанію. Та це основна функція засновника та генерального директора компанії. Сама компанія – це… так би мовити, сервісна компанія, яка надає послуги, але доволі специфічні послуги у сфері інтелектуальної власності, розробки інтелектуальної власності. Тобто саме програмування та такі IT-продукти, які зараз кожен день з'являються нові, та це дуже, дуже популярно. Та, наприклад, що популярно? Що користується попитом? Попитом користуються це такі додатки, як схожі на соціальні мережі, якісь сервіси, що з'єднують клієнта з певною послугою. Зараз дуже багато запитів щодо додатків, схожих на Uber, та такі схожі додатки для знайомств, в яких саме йде одного клієнта, поєднують з іншим. Тобто зараз дуже популярна така штука, як великі компанії, які мають саме користувачів або споживачів, вони роблять великий якийсь продукт та за допомогою цих веб-сервісів або додатків для телефонів монетизують саме цей трафік, який вони мають, і з'єднують. На прикладі Uber, вони не мають своїх машин у штаті, а це під'єднані користувачі, які мають свій автомобіль або там декілька, або сотню автомобілів, а в них є клієнти. Вони таким чином з'єднують саме клієнта з користувачем цієї мережі і отримують свій відсоток від користування цих послуг. Тобто в тому числі ви виконуєте певні такі посередницькі функції? Звичайно, це зараз в Україні дуже велика кількість IT-компаній, ринок швидко росте десь на 15-30% кожен рік, але фішка зараз у тому, що це більш такі посередницькі або аутсорс-аутстав послуги. Тобто компанії роблять під замовлення закордонного клієнта. Тобто клієнт має якусь ідею, він приходить до компанії в Україну і вони розробляють цю ідею, але вона є саме ідеєю клієнта. І компанія виступає саме посередником між ідеєю та реалізацією. Вона бере ідею клієнта та повністю реалізовує її. Це від проджект-менеджменту до самої розробки, до дизайнів. І потім готовий продукт передається клієнту, а він вже виконує всі безпосередні дії з цим продуктом. Тобто виконує розвиток, маркетинг, рекламні продукції та інше, презентації цього продукту. Тобто компанія виступає саме посередником. До речі, Владислава, розкажіть, будь ласка, про найоригінальнішу ідею. Мені здається, що кожна ідея клієнтів, вона найоригінальніша, тому що… За вашою власною школою оригінальності, з 12 балів. З 12 які балів? Які б ідеї ви дали б стільки балів? Пару разів приходили клієнти і казали, нам треба такий продукт, ось знаєте, Facebook, YouTube та Google, от нам треба отакий зробити один, щоб там все було. Асорті. Так, асорті. І це тягне навіть на 13 балів, тому що ці продукти розроблялися 10
десятиліттями, а клієнт вважає, що це вже все готово, можна просто скопіювати, додати, і ось тобі готовий. Це ж не написати реферат за принципом копіювати вставити. Ну, вони вважають, що так можна. До речі, а як давно ви працюєте на цьому ринку? 5 років. 5 років. І якщо говорити в цілому про конкуренцію, то конкуренція є відчутною? Конкуренція дуже відчутна, але конкуренція не з того боку, з якого звичайний бізнес може її побачити. Щодо замовлень, конкуренції майже немає, тому що ринок дуже ємкий, і у Сполучених Штатах Америки кожен рік не закривають 500 тисяч вакансій, пов'язаних з IT-сектором, і це тільки офіційні дані, також є проекти, які одразу йдуть на розробку за кордон Сполучених Штатів. Те ж саме відбувається у Європі. Тобто до 1 мільйона вакансій кожен рік не закривається, і з цим пов'язана саме великий попит на таких спеціалістів. І конкуренція відбувається лише у ринку праці, тому що ми конкуруємо за кожного члена команди, за трудові ресурси, і тому ми не тільки шукаємо людей усередину компанії, а ще ми намагаємося на кожній співбесіді продати свою компанію людині, яка шукає роботу. Тому що зараз у гарного спеціаліста, який звільняється з одного, з якогось місця роботи, в нього за декілька днів вже є 5-7 оферів від компаній, які хочуть тут мати його. Тут є широкі можливості для подальшого працевлаштування. А як ви в цілому комплексно і всебічно оцінюєте розвиток IT-галузі в Україні? Я думаю, що якщо трішки більш буде сприяти влада розвитку, то він пришвидшиться у декілька разів. Зараз обіг IT-сектору десь $5 мільярдів. Це більше, навіть більше за зерновий обіг з України. Під сприянням з боку влади, які кроки ви насамперед розумієте, треба здійснити для того, щоб влада була, скажімо так, правильним місцем повернута, в тому числі до IT-галузі? Я вважаю, що, по-перше, треба зробити більш прозорим оподаткування щодо IT-сектору і конче не потрібні реформи щодо підходу оподаткування саме інтелектуальної власності, розробки інтелектуальної власності. Зараз уряд пропонує можливість використання IP-боксу, дуже цікава схема оподаткування, за якою ми зможемо залучити інвесторів, багато закордонних компаній, також є ідея грін-карти української. Дуже класна ідея, мені здається, тому що з країн, які близько знаходяться до України, ми зможемо сюди залучити IT-спеціалістів, тому що зараз ринок праці дуже перегрітий саме у IT-галузі, і заробітні фонди ростуть дуже швидко. І ринок потребує десь 25-30 тисяч спеціалістів кожен рік нових. А університети та навчальні заклади можуть дати лише 15 тисяч, може 20 максимум. Тобто нам все одно треба залучати спеціалістів за кордону, нам своїх не вистачає. Не вистачає, але це другий етап, що можна ще зробити. Ось зараз ми активно займаємося Європейською асоціацією програмної інженерії, яка має на меті вирішення саме перегріву ринку та недостатньої кількості спеціалістів. Зараз розробляються проекти активної співпраці та комунікації з вищими навчальними закладами, тому що зараз фундаментальну науку можна вивчити там за 2 роки, може за 1.5, але 3 максимум. А в нас навчання протягом 5 років відбувається. І як вже я казав не раз, що
після 5 років людина може вийти динозавром з учбового закладу, і їй треба знову проходити якісь профільні курси, підіймати свою кваліфікацію, тому що вона на ринку не потрібна така з такими знаннями. Тому треба модифікувати та постійно оновлювати програми, тому що технології змінюються. Кожні 3 місяці виходять нові апдейти щодо технологій, нові бібліотеки, і тому... Тут треба займатися самоосвітою, в першу чергу. Звичайно. Ось, наприклад, ми намагаємось вирішити цю проблему, створивши PowerCode Академію. Це окремий стартап, який був створений саме при працюючій компанії. Тобто це не як інфобізнес, як кажуть, вмієш іди роби, не вмієш іди вчи. Але ми саме у цьому кейсі ми віддаємо свої знання, які ми напрацювали своїми помилками та успіхами, сформували. В нас є 2 офлайн-школи, це у Києві та в Запоріжжі, називаються вони PowerCode Академія. І там ми викладаємо такі короткі 3-4-місячні курси для початківців, які можуть допомогти війти в ринок, як вже кадри, які можуть стажуватися. Тобто ви займаєтеся ще і просвітницькою такою роботою, діяльністю? Так, звичайно, це допомога і собі у пошуках кадрів та взагалі ринку. Але це більш такі комерційний проєкт, тому що ми вже на практиці не раз бачили, якщо людині дати щось безкоштовно, вона не відчує цінності саме цієї послуги, і воно їй може не знадобитися. Ми знаємо, де знаходиться безкоштовний сир. А Владислава, скажіть, будь ласка, от ви співпрацюєте з Міністерством трансформації України, так? Угу. Розкажіть про це детальніше. Зараз в нас є активна співпраця щодо підбору кадрів. Зараз, здається, вже двоє чи троє спеціалістів були підібрані у внутрішню команду «Дії». Це перша державна IT-компанія. І зараз ми займаємося підбором кадрів, допомогою щодо підбору. У цьому кейсі ми вже... За останній рік ми дуже прокачали свій відділ HR та рекрутингу, і тому вона зробилася як окрема рекрутингова агенція при компанії. Тому ми можемо надавати такі послуги стороннім компаніям. І це перший етап допомоги, співпраці, бізнес допомагає державі щодо пошуку. Також ми надаємо свою технічну експертизу щодо формування команди. І третя ступінь – це зараз відбувається формування на базі академії просвітницьких хабів Міністерства цифрової трансформації. Там будуть виділені спеціальні місця для людей, які хочуть повчитися базовій цифровій грамотності. Там буде підключення до інтернету, комп'ютери, і користуючись порталом Міністерства цифрової трансформації, в якій вони зробили такі короткі курси для підвищення саме цифрової грамотності для людей, в яких дуже низькі навички щодо цього. І ось у цьому кейсі будемо так співпрацювати. А як ви в цілому оцінюєте цифрову грамотність українців? У великих містах в цьому проблем немає. А ось у малих та у селах дуже великі проблеми з цим, тому що може бути проблеми з покриттям інтернетом якісним у малих містах. Та також є цікава статистика, що 15% українців вважають, що воно їм взагалі не потрібно. І зараз ми разом з Міністерством цифрової трансформації намагаємось надати певні дані людям, щоб переконати, що це їм потрібно, в першу чергу. Це потрібно, звичайно, тому що як можна порахувати ефективність цифрових навичок? Дуже просто. Ми беремо якусь послугу, яку починає надавати держава в електронному вигляді, і бачимо,
ну, скільки часу витрачає людина, використовуючи певну платформу. І якщо стояти в чергах, йти кудись, їхати на маршрутці чи на метро, і, ну, це колосальний час, який людина може зекономити. Я думаю, що у сучасному світі час дуже цінний, і розуміння приходить. А, Владиславо, то ви пригадали додаток державних онлайн-послуг «Дія», і 6 лютого президент Володимир Зеленський разом із прем'єр-міністром Олексієм Гончаруком його презентували, і Зеленський сказав наступне: держава має бути для людини просто сервісом, зручним та, найголовніше, простим і зрозумілим. Ви особисто користуєтесь цим додатком? Так, звичайно, користуюсь. І як вам? Ну, мені здається, що дуже, дуже круто, тому що такий перший крок завжди дуже важко зробити. Перші 3-5-10% стартапів чи нових бізнесів, вони стикаються з гігантськими проблемами щодо старту, тому що ніхто не вірить, ідеї дуже важко транслювати на всю команду. І тут теж саме було. Намагалися з самого початку транслювати ідею сервісу, доступності, прямолінійності, тобто виключення корупції зі схеми взаємодії громадянина та держави. Ну, але, ну, віри цьому було дуже мало. Але коли відбувся саме реліз і показали, що можна зробити такий сервіс, який виключає саме людську взаємодію, ти лише подаєш певну форму і отримуєш на неї відповідь. І, ну, людського фактору там немає. Якщо ти повинен заповнити певну форму і отримати певну справку, якщо ти правильно заповнив все поля, ти отримаєш її дуже швидко. А якщо не отримав, то значить тобі черг, численних довідок. Так, так. Тобто, якщо ти не отримав, це вказує лише на те, що може бути десь проблема з твоїми даними і треба уточнити, або ти неправильно заповнив форму. Тобто і поступово Україна переходить в смартфон. Те, так, що багато говорилося і під час президентської виборчої кампанії, і під час парламентської минулорічної, що Україна буде в смартфоні. Так, так. Вже якісь практичні кроки вже здійснюються цьому напрямку. Так, це дуже круто, і, ну, великі кроки зроблені саме в систематизації даних, тому що завжди виникають питання: безпечно, небезпечно, але чомусь рік тому цього ніхто не запитував, а вся ця інформація в державі була. Ну, тобто, нічого не змінилося, додаток відображає дані, які вже були у державі. До речі, які у вас виникають особисто емоції, коли ви чуєте слово «діджиталізація»? Діджиталізація? Ну, в мене, напевно, добрі емоції виникають, тому що діджиталізація – це, ну, все, що пов'язано з діяльністю в інтернеті, з кодингом, з цифровізацією даних, ну, це перенос з матеріальних носіїв на електронні. І, ну, це дуже добре, тому що саме це скорочення часу, ну, спочатку це колосальний час займає, але потім пошук, систематизація, бази даних. Дуже легко, швидко і ніякої бюрократії. Як отримати якусь справку, щось у реєстрі шукають, там 3 тижні, і потім кажуть, що ми знайшли. Поступово вбиваємо цю бюрократичну гідру. Угу, так, так. Поступово і впевнено. Гарний початок. Гарний початок. А, Владиславе, то розкажіть, будь ласка, на завершення нашої розмови про плани компанії на найближчий час. Що плануєте? Ну, плануємо розширюватися в рамках України, дуже придивляємось к Львову, до Одеси. А що там придивлятися? Гарні ж міста. Гарні міста, але, розумієте, кожен офіс відкривати – це така біль підприємця, тому що ти стикаєшся постійно з пошуком гарного місця розташування, і це не... Кожен новий відкритий офіс, якщо так говорити, ціна питання, ну, цікаво ж було би дізнатися. Ціна питання, ну, напевно, десь $30,000, плюс-мінус. Ну, це такий невеликий початковий етап для діяльності. Це так, тридцятка мінімально, так? Ну, типу того. Але також вже дивимось на закордонні сили розробки. Це ми дивимось на Бразилію, Коста-Ріку, Індію, тому що там, ну, не такий перегрітий ринок праці.
і зарплати куди дешевше. Тому зараз дивимося, проводимо певні співбесіди для формування команд у цих країнах. Щоб... А в бік, наприклад, Російської Федерації не дивитесь? Та не дивимось, тому що там десь те ж саме відбувається, як і в Україні. Якось не... Нема там що дивитися, я зрозумію. Ну, ми дивимося більше у сторону Європи, тому що є саме проблема в тому, що Україна є частиною Європи, але ну так не зовсім. Тому у цьому кейсі виникають дуже багато питань у європейців. І ну, коли ми конкуруємо з Румунією, з Польщею, з Словакією, ну дуже важко донести до клієнта, що ми безпечні, що ми зможемо зробити продукт та доставити до клієнта. Тому що саме запитують, як ви можете гарантувати delivery продукту. Тобто, ну, які гарантії? Тому що є певні питання. Певні перестороги є. Певні перестороги, так. Тому ми дивимося і в сторону Європи, тому що ну, Румунія на щабель повище знаходиться як у рейтингу ну, саме європейських країн, але щодо розробки ми знаходимося на 25-му місці у світі і крокуємо дуже швидко і... В нас майже нема конкурентів щодо якості. Ну що ж, пане Владиславе, я вам бажаю успіхів у вашій діяльності. Владислав Савченко, засновник компанії PowerCode та лауреат загальнонаціональної програми «Людина року 2019» у номінації «Менеджер року», був гостем нашої студії. Дякую всім нашим глядачам за увагу. На все добре, до побачення і бережіть себе.